Лянщині діагностували нові випадки захворювань на COVID-19. Про це повідомили на нараді у міськвиконкомі. П'ятеро людей, у яких виявили вбивчий коронавірус, члени однієї родини. Хворі є жителями одного з сіл Смілянського району. Відомо, що першим захворів чоловік. Він мав декларацію з міським лікарем, працював водієм автобуса в АТП. Вся сім'я позитивна. Сьогодні домова за госпіталізацію дочки і зятів. Ми сьогодні збираємо буквально після вас, після цієї наради, комісію ТЕБ ТНС. Тому я б хотів би порадитись спочатку з професіоналами, розумієте? І будемо приймати рішення. Саме Кам'янка якраз і почала з цього, як ми пам'ятаємо. Там був водій автобуса. Медична бригада вже взяла біологічні зразки на ПЛР-тестування у всіх членів родини. Чотири результати є позитивними. Двоє людей госпіталізовано в Черкаську інфекційну лікарню. Ще двоє перебувають на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. Одна з них – малолітня дитина. То, що стосується двох виявлених нових на ковід в Смілянському районі, але безпосередньо це стосується нашого міста, тому що це працівники нашого АТП. Одна людина вже померла, і районна державна адміністрація звертається до нас, щоб ми так само розглянули це питання на комісії ТЕБ ТНС. Я думаю, що це буде доцільно після нашої наради.